Вітаю в ефірі черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 10-й годині біля Тернопільської облдержадміністрації ветерани російсько-української війни, добровольці, волонтери проведуть акцію «Ні капітуляції», повідомив керівник обласного штабу правого сектору Назар Сарабун. Є на меті зараз основні вимоги звернутися до президента України, до Верховної Ради, до Міністерства закордонних справ через власне обласну раду, обласну адміністрацію, звернутися з вимогою подальших дій і подальших звернень до Ради безпеки ООН з метою виконання власне Будапештського меморандуму. Так раніше зараз власне виконання умов Будапештського меморандуму є противагою нормандського формату, проти якого ми власне виступаємо. Є моменти, де ми виступаємо за, є моменти, де ми виступаємо проти. Отже, основний посил це за виконання Будапештського меморандуму і проти переговорів в форматі нормандського. Сьогодні у Тернополі другий день фестивалю «Бібліофес». Розпочнеться він о 10-й годині із презентації проєкту «Можливості обмежені, здібності безмежні» у бібліотеці на вулиці Богдана Лепкого, 6. Також відбудеться репрезентація виставки книг шрифтом Брайля, повідомила організатор заходу Світлана Козелко. Це бібліотека 8, там поряд і 4. Саме ці дві бібліотеки виграли громадський проект «Можливості обмежені, здібності безмежні». Ми хочемо розказати, як був реалізований цей проект. По-перше, як дві бібліотеки працювали з особливими людьми, з колясочниками, з людьми, в яких поганий зір, слабочуючими. Ми представимо колекцію книжки шрифтом Брайля. Ми запрошуємо до такої дискусійної панелі. Як бібліотека сьогодні, чи інклюзія – це є тренд, чи це є вимога сучасності? Будуть наші такі цікаві громадські організації, будуть директори, де працюють з такими особливими дітками, і буде представлена виставка. Також впродовж дня відбуватимуться заходи у бібліотеках міста. Це презентації книг, зустрічі з письменниками, відкриття виставки картин «Феєрія квітів» Наталії Бесараб, бібліошоу «Поляна веселих витівок». Наталія Грицишин з Теребовлі на виставці представила два сарафани та гердан. Ось над цим сарафаном, який вона назвала «Борщівські барви», майстриня працювала 2 місяці. Це авторська робота. Вишивка в техніці стебловий шов і ланцюжковий шов за авторським малюнком. Бісер – це класичне ткання бісером, схема розроблена авторська по малюнку. Людмила Павлова з Тернополя показує 2 великі гуцульські ляльки з текстилю та солом'яні ляльки. Їх виготовленням вона зайнялася 2 роки тому. У роботі використовує природні матеріали. Я сію в себе на дачі озиме жито, зараз цю пору. Через рік воно збираю його постадійно від червня місяця, щоб воно було в різних стадіях до того часу, поки воно достигне. Так само вирощую пшеницю, овес, просо, льон, всі матеріали, які кукурудзу, які мені потрібні для роботи, я вирощую в себе. 4 солом'яні вироби та 3 декоративні панно демонструє Антон Гриб з Тернополя. Одне панно назвав «Леви метеликам не страшні». Вибрав такі 2 леви, які справді не агресивні, вони такі мають людські обличчя. Бачите, леви стоять собі спокійно, а метелики навколо них літають навіть на хвіст і на чуб. Окрему експозицію сформували з конкурсних робіт учасників фестивалю гончарів «Несвяті горшки ліплять 2019». 19 гончарних композицій майстрів 17 регіонів України, розповіла голова обласного осередку майстрів народного мистецтва України Уляна Джигринюк. Це робота, виконана майстринею Богомолова Оксана з Полтави. Це є робота, яка перемогла у конкурсі «Український традиційний виріб трипілля», який проходив в рамках фестивалю гончарів «Несвяті горшки ліплять». Роботи дуже цікаві, і нами було вирішено представити їх на виставці, тому що вони самі по собі
цінні. Заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврих каже, такі виставки організовують уже всьоме. Ми її проводимо для популяризації народного мистецтва області, для того, щоб люди не забували про наші українські традиції, про українське мистецтво, адже в них, в тих виробах майстрів, закладений генетичний код нашої нації. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ви дивились сюжет про виставку «Традиційне мистецтво Тернопільщини». Її відкрили в обласному художньому музеї. 150 робіт 40 авторів представили в експозиції. Також це вироби з дерева, глини, рогози та соломи, ветинанки, ляльки, писанки, прикраси з бісеру та вишиті сорочки. Автори – члени обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Виставка «Традиційне мистецтво Тернопільщини» діятиме до 14 жовтня. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, місцями короткочасні дощі, вітер західний від 5 метрів за секунду. Температура повітря в день від 16 до 18 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.